Почну це відео з ось такої краси, яку я не можу пройти, вже котрий раз не можу пройти, щоб не зняти. Тому що тут просто неймовірно красиво. Неможливо пройти просто так, завжди хочеться показати цю ліпоту, бо, можливо, скоро знімуть, бо зовсім поруч вже День закоханих. Також вже зовсім поруч 8 березня, я не знаю, в принципі, хто тут ще його відмічає, але, можливо, це така звичка. В принципі, що є це свято, що його немає. Дуже довго йду на лонжерон. І вже очередне відео, якщо я не збилась з підрахунку, вже 4-те. В цей двір заходила, ось, і йду. Сподіваюся, що дійду і, можливо, вистачить пам'яті ще до лонжерона. Так що я зможу, те я познімаю. Зараз, скоріш за все, піду вулицею Дерибасівською. Самий початок, самий перший квартал Дерибасівською. Хоча, можливо, потрібно було мені подзвонити, можливо, вже в мене і того часу не залишилось, я не знаю. Тому так. Якщо йду брожу, це вулиця Італійська. Я хочу пройти. Ой, чому ми так сигналимо? І йдемо далі. Італійська, бивша Пушкінська. В принципі, мені здається, більше назви і не змінювалися, якщо я правильно пам'ятаю, але перша назва її справді була Італійська. Не просто так змінили назву, бо вона спочатку так і називалася. Зараз я підійду на самий початок вулиці Дерибасівська. Тут готель «Континенталь». Ось такий величний. Ось тут також красивий будинок. Якось у мене була можливість років 5 тому зайти ось саме в цю парадну. Давненько я туди не попадала, хочу вам сказати. Але відійти, щоб було видно сам будинок, це зробити можливо. Машини тут заставлені. Ось тут двір, де пам'ятник людині, яка придумала есперанза. Інколи це двір відкритий. Що це таке? Будинок Ількевича, пам'ятник Людвігу Замінгофу. І ось так виглядає цей пам'ятник, бюст. Зараз тут також закрита, але до половини закрита. Екскурсоводи водять. Якось я з Наталією Граждан, Анастасія, по-моєму, виграла у пчолки екскурсію, і ми ходили. Ось цей пам'ятник, якщо вам цікаво. І що? Йду далі. Доставка на велосипеді працює. Ну і зараз, звичайно, підійду. Дерибасівська 1 відкрита. Оце цікаво. Прибутковий будинок Ількевича, 1845. Тут прям так цікаво зроблено. Дуже красивий двір. Я навіть не пам'ятаю, чи я в нього
колись заходила. Дуже просто виглядає. Да, не романтично. Дуже-дуже просто. Можливо, колись з рослинками виглядало інакше. Да, такий тут красивий, хочу сказати, така арка красива. Очікуєш чогось такого прямо вау. А вау не вийшло. Щось дуже-дуже просто. Ось такий будинок Ількевича. Старовинне дерево. Прямо саме перший будинок. Качинського ось і Дерибасівська. І ось це перший прямо будиночок. І ось сам Дерибас, такий невеличкий пам'ятник. Досить скромно. Ось лопата, план міста. Так, очередной раз собі на згадку. Не знаю, навіть не фоткаю, бо я ці фотки навіть не переглядаю. І також тут є такий спуск. Ось такий спуск. Також багато разів його показувала. Зараз до половинки спущусь, не буду його сильно. Як бачите, сам він вистелен візуївським таким камнем, якщо ви помітили, тому він і зберігся, що така плита, що дуже довго зберігається. Чи вже тут піти? Тут позаду мене був старовинний будинок, але там розпочалося будівництво. Ось тут були кадри з Васечкіна і Петрова. В дитинстві дивилась це кіно. А зараз, звичайно, з цим всім піздцом уже й не знаєш, що б дивився би. Дітворів точно вже б не запропонувала. Звичайно, їм вже і не цікаво. Їм, звичайно, взагалі не цікаво те, що дивились ми. І я зараз дивлюсь старі фільми навіть 20 років тому. Мені взагалі якось не те вже, не те. Воно в своє вже віджило. От зараз іду провулком. Також деякі двори відкриті. Люди проходили. Такий спуск, польський спуск. І ось це місце. Таке місце відпочинку, але з такою жахливою історією. Йдемо саме сюди. Дуже давно я взагалі не знімала цей спуск по зрозумілим причинам. І дуже сподіваюся, що все ж таки мене вистачить на лонжерон. Такі дуже-дуже старі ці будиночки, вже ніякі. Ой, ніякі будинки. Я сподіваюся, що не так багато людей тут залишилось, бо тут, мені здається, жахливі умови. Ось навіть парадна. Тут відкрита прям такий підйом, просто трындець. Але стеля дуже висока. Піпець. Я не знаю, що там. Да, дуже висока стеля. Оце мені дивовижно.
Бачите, який туман. Вологість 100%. Мост теж цікавий. І ось тут такі сходи. Що можна піднятися. І це я вийшла на вулицю Грецька. Зараз зроблю дзвіночок і, можливо, підемо далі. Але трошки на всяк випадок вже зніму з цього місця мост. Все ж таки трошки є часу, то зараз швиденько спробую туди підійти. Там видно поліцейський міст. Колись тут ночний клуб гудів. Зараз все попроще. І це вулиця Грецька, хто не орієнтується. Ось такі тут будиночки, де проживають люди. Так, ну що, зараз щось встигну показати, йду вже просто на лонжерон підійду, хоча б трошки. Щоб з кисоньку не пускають якийсь магазин одягу. І тут зазвичай була локація. Тут, до речі, навіть зупинка, я не знаю навіть, яка тут маршрутка їздить. Ось тут були такі красивенні апельсини, мандарини. В тому році я тут фотографувалася. В цьому році зробили інакше. Ось так, дуже-дуже просто. А можливо, сам той, хто володіє, змінився. І зараз це я вже підходжу на вулицю Канатна. Декілька кварталів відсюди початок Канатної. Канатну знімала половину. Знімала до коротше, мозги не варять. Не можу пригадати саме докуди я гуляла. І от саме. Ось тут двір також відкритий, то я думаю, що треба зайти. Взагалі цікаво, наскільки є різниця там в центрі. І тут двори побільше, такий двір, огроменний. Угу. Так, тут у дворі ще й будинок, вже сучасний, то цей двір ще був більше. Да, цікавий. Цікавий двір. Декілька будинків виходить, це прям особняк якийсь. Да, то, що він великий, він має свою цінність, що значно більше, ніж ось ми були на Преображенській. Там двори, ну, значно менше.
Тут прям такий двір. Ого-го. Двері також пофарбовані в хорошому стані. Такі якісь пристройки, але скрізь, понятно, що живуть люди. Така неправильна форма будинку. Да, цікаво. Тут також така двері. І це вулиця Канатна, я вам назвала, так? Ну що, біжимо саме сюди. В цьому будинку 1895 по 1938 жив Василь Єгорович Таїров. Видатний вчений, засновник інституту виноградарства і виновиробництва Таїров. Таїровські віна. Зрозуміло. Ось тут також якийсь двір, такий чудовий, до Дня закоханих. Прикрашена. Звертаю увагу. Дуже красиво. У них прям такі, прям естетика. А це квітковий магазин, зрозуміло. І ось з того боку, зараз нема зелені, і буде класно видно ось цей будинок. Ось цей будинок, бачите, така є ще окрема кімната на третьому, на четвертому поверсі. Прикольно, це такий незвично така конструкція, що є ось цей будиночок. І, до речі, коли була зелень, я також знімала, а потім щось шукала фотки, і тільки потім побачила. Інколи, коли монтуєш, більше дізнаєшся, ніж коли знімаєш. Цей сучасний вже будинок. Вулиця Ніни Стракатої. Її початок. З того ракурсу хочу цей будиночок засняти. І йдемо сюди. Там також ямка стоїть. Канатно. Трошки, хоча б 1-2 квартала обновимо, бо знімаєш щось постійно і попадає кожного разу щось інше. Ось тут знаходиться Гілель, кажу, Гілель, да, школа IT. У мене мама в них працювала. Ось тут величезний комплекс, красивенний. Я, мабуть, перейду на інший бік. Взагалі все в тумані, нічого не видно. Ось тут інколи прикрашена дуже красиво. То ми зараз подивимось. Оцей будинок також дуже прикольний, естетичний, такий незвичний, як раніше будували. Дуже смачно, до речі, пахне. Щось тут готують. І ось така в них інсталяція, квіти, листи до Дня закоханих.
прикольно. Що, ідемо далі. Інколи також тут заходила 2-3 рази. Ось тут є двір по цьому провулку. Ось тут, саме сюди я інколи декілька разів заходила, знімала сам двір, і там у дворі є статуя. Також, тобто тут жила архітектор або скульптор, жінка. Так що завжди щось знаходиш цікаво. І ось тут у них лав. Це я вже майже доходжу до парку Шевченка. Парк Шевченка прямо в тумані. Нічого не видно. Ось цей провулок трошечки. Да, що прям таке відчуття, що прямо вечір. Ось Шевченка. Але трохи змінилась. Я тут, значить, давно не була в тому році. Ставили ялинки родичі, а зараз ось з'явилось 2 таких янгола. 2 янгола-охоронця. Дуже красиво. Але люди, які сюди приходять, то вони, звичайно, я не думаю, що в них виникають хоч якісь емоції, якісь посмішки навряд чи. Які тут можуть бути емоції? На жаль, алея зростає і зростає. Вже майже доходжу до Ланжерона. Ой. Вже прям відчувається, що весна все ж таки буде. Мені чомусь здається, що прямо пахне весною. Прям так тепло, рукам тепло, ніякого не морозу, нічого. Трошки покрапотіла, але я навіть не змерзла. Звичайно, тому що йде швидко. А можливо, вже білочки тут на цих дубах десь пригають, скачуть. Ну, нарешті море. Топали і притопали.
До хвилі ще потрібно почекати. Тобто почекати не виходить.